Паромна переправа Орлівка-Ісакча на українсько-румунському кордоні обслужила перші 150 вантажівок. Про це повідомили в прес-центрі Одеської митниці Державної митної служби України. На паромі в Україну припливають цитрусові та сезонні фрукти, посуд, текстиль та різні металоконструкції. А вітчизняні виробники експортують сажу, запчастини до локомотивів, столярні вироби, картон та інші товари України ЄС. Нагадаємо, що переправа почала свою роботу 10 серпня цього року. Прикордонники Ізмаїльського загону поки що лише оформляють вантажні транспортні засоби. За рішенням сторін, через пункт пропуску зараз можуть приїжджати тільки вантажівки. Повне відкриття переправи очікується після остаточної готовності обладнання митних і прикордонних служб Румунії. Передбачається, що на переправі будуть працювати 4 пароми.